Три роки окупації до роковин анексії Криму в Києві зібралися переселенці з півострова, щоб згадати події 2014-го. Розповідали про кримські євромайдани, затримання та катування учасників, а також про те, що спонукало покинути домівки. Історії слухав Олексій Гоман. За даними громадської організації «Кримсос», за три роки окупації з півострова виїхало понад 60 тисяч людей. Кілька десятків з них сьогодні зібралися в кримському домі, щоб згадати події 2014-го. Володимир зараз мешкає в Києві. В 2013-2014 роках він був учасником Євромайдану в Севастополі. Я випадково побачив пост ВКонтакті, де незнайома мені людина закликала вийти і висловити нашу позицію, підтримку тим подіям, які відбуваються у Києві. І так сталося, що на першу ту зустріч прийшло всього дві людини. А після того, як людей стало приходити більше, розповідає Володимир, на учасників Євромайдану почали тиснути. Січень-лютий ще міліція на той час, вона ще займала нейтральну позицію, і тому вони кожен наш мітинг оточували своїм кільцем і не пускали проросійських активістів. Російські активісти вже намагалися нас відстежувати через соціальні мережі і виловлювати там по одному, або чекали, коли ми починали розходитись. А це Олександра, теж переселенка з Криму. Каже, 14-го року в Сімферополі її друзів з Євромайдану незаконно затримували і катували. Я повернулася до відділку і вже в той момент мені сказали, що дійсно такі люди були затримані, але були передані партії «Руська єдинство». Зрозуміло, що вже українські правоохоронні органи, вони виконують зовсім не властиву їм функцію. Ну, тобто, коли беруться, затримуються люди нібито по українському законодавству міліцію, а потім передаються озброєним людям, які вже ходять по Криму там з триколорами. І були і ножові поранення, і електричні дроти застосовували. І, в принципі, такі відеосвідчення вони є. А це Руслан з Ялти. Теж був змушений виїхати з Криму через участь у студентському Євромайдані. Наш улюблений ректор, який сьогодні там ще працює, викликав мене і погрожував побиттям всім на світі. Казав, що я такий невдячний. Заявляв, що з 10-ї ранку до 4-ї дня, коли в нас навчання, я не громадянин України. Я не маю права казати про свою позицію громадську. Сьогодні ці всі студенти, абсолютно всі, вимушені були виїхати з Ялти до материкової частини. Ми зіштовхнулися з тим, що нам почали погрожувати, нас відраховували з університету. Найбільші мітинги на підтримку територіальної цілості України зібрався три роки тому, 26 лютого, в центрі Сімферополя. Тисячі людей прийшли до кримського парламенту. Місцеві депутати хотіли відправити уряд автономію у відставку і призначити референдум про вихід Криму зі складу держави. Один мітинг був за єдину Україну, інший – проросійський. У сутичках і тисняві загинуло двоє людей, 79 були травмовані. У ніч проти 27 лютого російські силовики взяли під контроль приміщення парламенту та уряду. Після анексії Криму проти організаторів проукраїнського мітингу порушено кримінальні справи. Олексій Гоман, Роман Пух. Новини на Першому.